зрозуміти, що ж таке хотів сказати Сковорода в своїй пісні, яка називається «Розмова про премудрість». Розмова про премудрість. Зараз я відкрию вам цей текст Сковороди. А я можу навіть розшарити цей екран. Ось так. Ось знайшов я цей оригінал. Розговор о премудрості. Так. І от як починає вітієвато. Ми почнемо від протилежного, так, від Сковороди дійдемо до аналітичної філософії. От Сковорода – це протилежність дещому аналітичній філософії. Він любить міркувати доволі загадково і наводить такий розговор о премудрості, де людина розмовляє з мудрістю. Так, от зразу зверніть увагу, є премудрість. Перепрошую, ви мене чуєте? Запитують в чаті. Так, нас чути. Так, чуємо. Добре, це значить у вас якісь проблеми зі зв'язком. Отже, і зверніть увагу, от починає Сковорода зразу. Розговор о премудрості, є начебто мудрість, так, а є премудрість. Це дуже цікаве розділення, тому що філософія – це любов до мудрості. Філософія – це любов до мудрості, але Сковорода каже, чекайте, є якась там мудрість, це людське, а є ще премудрість Божа. Тобто, наскільки, тут вже виникає запитання, так, бо треба ще десь пояснити, що таке премудрість. Тобто, є мудрість, чого прагне людина, а є премудрість, що зрозуміло лише Богові. Цікава думка. І він веде цю розмову мудрості і чоловіка. Починає одразу бісити ця мова старослов'янська чи староцерковна, як її називають, щоб підкреслити, що вона відмінна від російської, бо ви бачите, і Софія через «і» пишеться, десь тут ще є в написаннях Сковороди і літера «ї», за яку ведеться зараз війна, я не знаю, зараз не бачу в цьому тексті. Але в чому суть? От люб'язна сестра, так, чоловік запитує в мудрості, питається, як тебе назвати. І мудрість каже, що в греків я називалася Софія, мудростю зов'єт всяк руський чоловік, чоловік, так, цей ять читається, як і та чоловік, но римлянин мене Мінервою назвав, тобто, а християнин добр Христом мені ім'я дав. Скажи, живеш ли ти і в хінських, тобто китайська, чайна, хіна, сторонах, уже мені ім'я там і других стоїть в словах. Так ти і в варварських віч сторонах живеш, куди ти мені, друг мой, не ліпою поєш. І далі, Кашубана, якщо ви прочитаєте ще оцих от, кілька рядочків, доходить до от, поняття, що от далі мудрість каже, що в неї є сестра, сестра моя родна, яка точно ночі у дня, що є, в мудрості є сестра, і лжет вона завжди, хоча одної родні, від одного отця, но діти не одні, зовуть же як, запитує людина, і мудрість каже, є 100 імен, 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 вона, однак, у росіян є безтолковщина, безтолковщина. Тут є невеличке пояснення, безтолковщина – це нерозумність, глупота, латинською інсіпіенція, так Сковорода бачив цей термін. І виникає, виникає питання, власне, тобто, коли говорять про руську людину, то Сковорода пише про мудрість, зараз покажу, де це, а коли росіян, то про безтолковщину. Особисто в мене ще тут є питання глибини дослідження, полягає в тому, щоб зрозуміти, наскільки він розрізняє росіян,
як він про них пише в інших творах, так? А, мудростю зовет всяк русський чоловік. Русський – це українець чи це ширше? І чому у росіян на місце мудрості приходить безтолковщина, так? Тому, очевидно, починається зразу, от прочитаєш текст, і в тебе більше запитань, чим відповідь. Як казав Андрій Жит, так, коли на твоє запитання відповідає філософ, перестаєш розуміти своє запитання. Коли на твоє запитання відповідає філософ, так. Кашуба витлумачила цей нюанс, як що росіяни, вони все, що в нормальних людей мудрість, у росіян це мудрість у росіян тільки безтолковщина, так? Що про інші народи Сковорода навіть не згадує як такі, які мають безтолковщину. А от коли ми подумаємо про сестру мудрості, але знаєте, брати і сестри бувають настільки різні, що один мудрий, а другий безтолковщина, так? Тому є отакий нюанс, що коли Сковорода згадує безтолковщину, на думку впадають тільки росіяни. І бачите, проходить 300 років, а ми далі можемо бачити цю безтолковщину, яка зараз проявляється у масованих ядерних ударах, репетиції проведення масованих ядерних ударів. Хоча все ж таки хотілося, щоб більш чітко саме Сковорода не у формі байки висловив свою думку, свою позицію щодо руського чоловіка, хто це такий, чи це українець, чи це взагалі просто нормальна людина на противагу від росіянина, так, який міркує про безтолковщину, в якого є безтолковщина. Ну, добре, я не буду вас займати лекції про Сковороду. Я думаю, ви могли щойно долучитися до цього заходу «Філософія науки». Є онлайн-посилання, було 19 присутніх, ну, вкрай мало, звичайно. І ті, що в залі, осіб 30-40, я бачу зараз більше аспірантів на цій лекції присутні, чим на цьому заході, який, в принципі, міг би вмістити величезну кількість осіб. Але я думаю, що одне діло мудрість, так, відвідати лекцію, а друге діло ще осягнути цю премудрість, подумати про щось вічне і про те, що має справді вагу в нашому житті. Наша лекція буде про мудрість. Наразі навряд чи ми дійдемо до премудрості, як би це сказав Сковорода. Але подивимося. Куди взагалі нам вийде дійти? Так, зараз я секундочку розшарю екран лекції, присвяченої аналітичній філософії. Бо сама байка Сковороди закінчується тим, що він проганяє мудрість, яка починає в якийсь момент обурюватися, що вона на людину, яка ставить тупі запитання, витратила купу часу. І він каже: «О, дивися, я тебе обманув». Бо справді дуже погано, коли розумна людина витрачає свій час на базікання з неуками. Тому людина проганяє цю мудрість, вона хоче якоїсь премудрості. Якої премудрості вона хоче, знову ж таки, Сковорода не домовляє. Тому, можливо, ви краще зрозумієте, про що Сковорода. Навіщо проганяти з нашого життя мудрість в надії побачити премудрість? Може, це як в Біблії, так, блаженні в Богі духом, бо вони успадкують Царство Небесне, тобто не треба бути достатньо розумним, щоб увірувати. Аспіранти – це ті, хто мають бути достатньо розумними, щоб мати змогу увірувати, так. Зараз, секундочку, можливо, не буде перемикати. Ага, ось так буде. Отже, сьогоднішня наша лекція присвячена аналітичній філософії і лінгвістичному повороту. На цьому першому слайді ви бачите коротко список літератури, тобто це ті мої книжки, власне, які в свій час
Бачите, в мене було багато вільного часу, який я написав десь, досліджуючи, що таке аналітична філософія. Це і книжка. Ось така, на якій є цитата з Вітгенштейна, що філософія є боротьбою проти зачарування нашого розуму засобами нашої мови. Така коротка суть аналітичної філософії. Що дуже часто ми собі придумуємо з допомогою мови багато гарних слів, як це, зокрема, любив і сковорода, мудрість, премудрість, недомудрість, очевидно, які десь нам заважають впізнавати природу речей, бо багато є слів, а от поняття лишатиметься одне й те саме. Тобто це була моя дисертація, присвячена кандидатській аналітичній філософії. Друга книжка, яку десь я написав через 4-5 років, це була це вже моя докторська, де я від аналітичної філософії тихенько звузив тему до сучасної аналітичної філософії від прагматики мови до концептуалізації свідомості. Відповідно, написав ще одну книжку, яка стала докторською дисертацією. Але перед тим, як підійти до написання цієї докторської дисертації, власне, ще довелося попрацювати над двома антологіями, які, так би мовити, підготували емпіричне підґрунтя для того дослідження, для тих висновків, які десь вже закріплені в межах цієї дисертації, спочатку кандидатської, згодом і докторської, хоча радше докторської. Ці антології з'явилися пізніше. Власне, в 2014 році вийшла антологія сучасної аналітичної філософії «Або жук залишає коробку». Значить, філософія, вона нагадує ось таку коробку. Це так звані сходи Ешера, безкінечні сходи, бачите. Філософія, рух філософії – це рух по сходах, які виводять на початок, і парадокс цього неможливого в дійсності малюнка в тому, що ви завжди будете ходити по тих сходах і ніколи не залишите цю коробку філософії. І тим не менше, жук може залишити цю коробку певним чином. Власне, як це зробити, дає відповідь Вітгенштейн і аналітична філософія. Вона дає свій варіант відповіді, як від багатозначних слів перейти до якихось однозначних рішень. І ще була у мене одна книжка, яку теж можу вам представити, в якій теж в праці сучасних аналітичних філософів, тобто до кожного з цих філософів, Гетьє, Столнейкера, тут кожна сходинка – це окремий філософ, загалом їх 12. До кожного, і переклади 12 статей переклали я з моїми друзями, переклали 12 статей аналітичних філософів, вмістили в цій книжці. Потім виявилося мало, зробили ще одну книжку «Антологію сучасної філософії науки» або «Усмішка Асіма». Вона є теж у нас в книгарні, в принципі, у нашому університеті. Ще десь її продавали останнім часом, можливо, ще є. Там тираж був десь 400 книжок. Це все витрати, звичайно, друк книжки. Одне діло собі мріяти, так як Сковорода, писати щось. І дякувати Богу, що через 100 років Сковороду вперше надрукували. Сучасна філософія так не працює. Ознакою професіоналізму філософа є вміння друкувати актуальні статті в актуальних рейтингових часописах. В наш час Сковорода, якби жив, очевидно, про нього би знову ж таки ніхто не знав. Всі би чекали ще 100 років, поки знайдеться людина, яка надрукує ці твори. 100 років після смерті Сковороди почали з'являтися нарешті його твори. Так? І ще пройшло 100 років, коли їх почали після смерті, коли їх почали вже досліджувати ґрунтовно, видаючи отакі праці, яку я вам щойно відкривав у Шкалова. Повне зібрання творів Сковороди на 1400 сторінок.
в принципі, якби їх хтось спалив свого часу, очевидно, бо 100 років вони просто лежали, так? Очевидно, ми не мали сковороди. Тому те, що є сковорода, це не тільки його заслуга. Це і заслуга тих, хто не спалив ці книжки. І хто їх видав, бо це ж треба було попрацювати. Таким, як Сковорода, до цього завжди не було часу. Він завжди казав, світ ловив мене та не спіймав. Сучасна філософія, вона вимагає професіоналізму. Ознакою вашого статусу є, відповідно, друк в Scopus і Web of Science журналах, отримання престижних нагород. Ви скажете, очевидно, і лайки на Ютубі таких філософів, як Арестович, так, теж є ознакою видатного філософування, так, бо на Ютубі то є не тільки щоденні зведення Арестовича про події на фронті, але ви можете нагуглити його записані ним передачі про Вітгенштейна, про Гайдеггера, тобто про філософів, де він з відомими українськими філософами обговорює, власне, того ж самого Вітгенштейна, якого я сьогодні буду не раз згадувати. Професіоналізм, він не міряється лайками на Ютубі. В західній традиції він міряється можливістю бути опублікованих в найкращих журналах, відбір, в який можуть прийти дуже мала кількість статей і публікацій. Тобто є дві тенденції. Популяризація – це так, як сьогодні лекція про сковороду. Де зібралися люди, які не досліджували сковороду, чи мало досліджували сковороду, і вони вирішили про нього поговорити. Я погоджуюсь, це дуже гарно, це дуже яскраво, це маса епітетів, маса паралелей, маса цікавих міркувань. Але реально сковороду ніхто з них не тримав в руках ті першу праці сковороди, ніхто не дуже не друкувався в скопусівських виданнях з працями сковороди, бо це вже є тенденція професіоналізації, це вже набагато складніше зробити, і треба бути готовим, що не все вдасться. Але, направду, для того, щоб послухати в плані популярному аналітики, це доволі цікаво послухати такі лекції, вони тебе збагачують духовно. І от саме на фоні такого відбувається певний вододіл західної філософії і дещо східної філософії, зараз про нього скажу детальніше, або ж континентальної і аналітичної. Тому що континентальна – це далеко не завжди східна, як правило, не східна, але є. Так от, є ще оця одна антологія про усмішку Асімо, робота, який в якийсь момент навчиться усміхатися, і це буде катастрофа для людства, коли робот зрозуміє, що таке людина. І почне становити небезпеку для людей. Тобто в цій книзі і про те і в сучасній аналітичній філософії. Можемо поміркувати про те, що таке аналіз, і це те, що є суттю самої науки. Відштовхуючись від самого розуміння слова «аспірант», то з латини це означає той, хто чогось прагне. І якщо подумати, чого хочуть аспіранти, то зрозумієш, що вони хочуть займатися наукою. А синонім слова наука є аналіз. Математики придумали аналітичну геометрію, математичний аналіз, функціональний аналіз. Так? Хіміки придумали аналітичну хімію, фізики, спектральний аналіз – це тільки те, що в голову приходить першим. Медики кажуть, так, якщо з людини нічого доброго взяти не можна, то з неї можна хоча б взяти аналізи, так, і аналіз крові. От, в економістів є от, такі наші два гуру економіки – Панчишин і Островерх з економічного. Написав такий двохтомник «Аналітична економія». От він в мене є десь вдома. Все мрію, коли в мене буде вільних кілька днів, щоб прочитати цю книжку за останні
10 років не було вільних днів, щоб присвятити їх аналітичній економії, можливо, колись в іншому житті. В філософії взагалі аналізу стільки є, що можна ним греблі гатити, так, ейдетичний аналіз, категоріальний аналіз, логічний, лінгвістичний, системно-структурний, ще хтось там придумав контент-аналіз, політологи полюбляють, так, рахувати частоту появи того чи іншого слова в текстах. Аналітична філософія, так, оцей аналіз, якщо ми візьмемо саму етимологію слова, то вона така доволі заплутана, а наверх лізес розв'язувати, вирішувати, тобто все бічно розглядати щось, розкладати. От Арістотель аналітикою називав логіку, а логіка є дверима до храму науки. Якщо ви нелогічно мислите, то як можна займатися наукою? Ви будете в кращому разі міфотворцем, якимось майстром небелиць, але без логіки нікуди. Для Арістотеля логіка була аналітикою. А предметом аналітики було доведення. Тобто, коли Арістотель казав про аналіз, то він не просто вважав потрібно розкладати щось на частини, а потрібно доходити до основ, віднаходити першопринципи. Тобто той, хто науковець, він аналізує і він доходить до основ, віднаходить першопринципи. Таким чином філософія в Арістотеля ставала вченням про причини і принципи речей. Ось що значить аналізувати, доходити до основ. Не просто розкладати ціле на частини, а з'ясовувати оці першопринципи, які визначають основу чи то хімії, чи то загалом всього буття, як у випадку філософії. І тут починається розрізнення аналітичної філософії і континентальної. Бо далеко не всі філософи згодні з тою думкою, що першим ділом має бути аналіз. Аналіз, хтось скаже, доволі нудний, праця науковця доволі нудна. Ось так, як мій хороший знайомий Роман Тарнавський, так, захистив докторську дисертацію і казав, що ось я вперше читаю праці одного етнолога, які 50 років тому надрукували, а ніхто їх за 50 років не згадав. І так Роман Тарнавський написав працю з етнології. Можливо, треба ще чекати 50 років, щоб з'явився подібного роду дослідник, якого зацікавить оця нудна наука, дуже часто, але потрібна наука для розуміння того, хто ми, звідки і яка наша історія. Всі хочуть історію в спрощеному вигляді, з яскравими картинками. Ну, не всі, значить, в сенсі маса. Так, зараз, правда, Роман Тарнацький пішов добровольцем на фронт. Відповідно, його цікаві лекції по візуальних образах історії. Очевидно, ніхто тепер не читає, і ті 200 студентів, які на них записувалися, слухають когось іншого. Такий він зробив вибір, не думаю, що він викликаний, власне, тими науковими дослідженнями, тут вже більше питання громадянської позиції. Так. Але викладати лекції – це теж громадянська позиція. Дай Бог, щоб було їх кому слухати і кому робити в нашому світі, сповненому непевностей і тривог. Отже, коли ми ділимо філософію, а зараз її прийнято так ділити, на аналітичну і континентальну, то ми бачимо цей вододіл. По-перше, аналітична філософія переважно поширена в Англії і США. Це англомовна здебільшого філософія, але ніхто не заважає вам філософувати в аналітичному стилі українською мовою чи будь-якою іншою. Так,
про поширеність ми судимо, власне, по кількості праці, але мовою сучасної науки загалом є аналітична філософія. Тому, якщо ви хочете, кажу, аналітична англійська мова, і якщо ви хочете, власне, бути почутим, то це єдина мова, на якій вас почують, а не так, як деяких авторів, дослідження яких залишилося просто невідомими тільки тому, що вони писали бельгійською чи українською, і їх не чули, тих самих Івана Пулюя чи бельгійця там Леметра з його теорією про великий вибух, яка десь залишилася непоміченою тільки тому, що він написав свою статтю бельгійською. І поки люди дійшли до тої статті, то інші вже відкриття. Та? Континентальна філософія, якщо ви в душі континентальний філософ, то вам більше подобається, відповідно, філософування в стилі німецькому і французькому. Ваші герої, ваших філософських пориванців, більше Рене Декарт, Фрідріх Ніцше, Сьорен К'єркегор, Мартін Гайдегер. Так, аналітичні філософи – це більше такі витоки, як творчість Готлоба Фреге, Джорджа Едварда Мура, Бертрана Рассела, Людвіга Вітгенштайна, про якого точно ж таки Арестович в передачу вирішив та й зняти ще до того часу, поки він був новнеймом. Його слухали хіба філософи. Зараз його слухають всі, кому нема що робити з 10 до 10:30 вечора. Далі, континентальна філософія споріднена з літературою, політикою, релігією. Це принциповий момент. Аналітична філософія споріднена з наукою. Так, важко уявити Григорія Сковороду як особою, яка цікавиться наукою. Він явно є континентальним філософом, тому що ви знайдете в його творах багато релігії. Вже навіть той фрагмент, який я вам показав, ви бачили. Це байка літературна, поезія, це релігійна тематика, розмисли про те, що то ж таке премудрість, до чого він тільки підводить, що іноді треба прогнати мудрість, такий висновок я роблю, щоб зрозуміти премудрість християнську. Ну і в Сковороди проблема з політикою. Отут він робить певне свинство для української нації, коли абсолютно не порушує політичних питань. Тому що на очах Сковороди розвалюється козаччина в 1775 році, так? Катерина ІІ, який він співав, руйнує Запорізьку Січ. На очах у Сковороди в 1783, коли Сковороді виповнюється 59, так? Кріпацтво запроваджують в тих краях, де він живе. Він мало взагалі міркує про своїх сучасників. Він живе наче в іншому світі, так? Світ його ловив, але не впіймав. Він в античності, він міркує про Міневру, про Афіну. І оцього найбільше не вистачає елемента щодо Сковороди. Тобто він не підвладний ніякій політичній складовій. Це все минуще, на його думку. І, можливо, зараз ми даремно на політиці так багато акцентуємо увагу, можливо, просто минеться. Минеться вся ця наша зацикленість, вимушена, звичайно, на тому, що відбувається, бо інакше ніяк, це питання виживання нас. Так, але хочеться від цього нижчого рівня піраміди Маслоу, екзистенційних питань, рухатися вище до питань творчості, так, до питань самореалізації. Сковорода себе реалізовував через свою філософію, через літературу, політику, релігію. Аналітична філософія, насамперед, це філософія наукова, і можна навести фразу Патриції Сміт Черчленд, яка каже, що філософія, якщо вона не буде опиратися на науку, повинна зчезнути. Бо це ніяка припізнання природи речей неможливе, в принципі, коли ми не зацікавлюємося наукою. Далі, континентальна філософія орієнтована на метафізичну реальність.
Аналітична філософія на мову емпіричних фактів. Континентальна філософія застосовує історичне розуміння філософії. Аналітична застосовує проблемне розуміння філософії. Не буду дуже пояснювати, далі ще поговоримо про аналітичну філософію. Континентальна філософія використовує дескриптивно-рефлексивний стиль філософування. Аналітична використовує аналітичний стиль філософування. Послідовно розкладає ціле на частини, рухається крок за кроком. Приблизно в такому стилі ви будете писати, якщо ще досі не написали кандидатську дисертацію. Крок за кроком, розгляд одного питання, за іншим детальний аналіз винятків, опис наявного і очікуваного. Континентальна філософія шукає смисли в царині думки, мислення. Аналітична шукає істину через призму аналізу мови. Континентальна розвивається в межах парадигми мудрості, аналітична – в межах парадигми знання. От, власне, я був в суботу ще на одній конференції, яку організовували поляки. Для поляків надзвичайно важливо показати, що вони є частиною західного світу, і вони бачать свою основну філософію як аналітичну філософію. І, власне, ця конференція була присвячена польська в Варшаві, Львівсько-Варшавській школі. Замітьте, Львівсько. Найвідоміше, що Львів дав для світу, це є Львівсько-Варшавська школа. Саме так про Львів дізнаються ті, хто любить філософію в усьому світі. Вони дізнаються про Львівсько-Варшавську школу. На жаль, цю школу заснував не Григорій Сковорода. Сковороді не було діла до того, щоб створювати власні школи. Цю школу Львівсько-Варшавську заснував польський філософ Казіміш Твардовський, який, власне, знаний був своєю методичною роботою. Він на кожного студента записував картку, записував, які книжки давав тому студенту, записував, що той студент прочитав. Він створив величезну бібліотеку на 8 тисяч книжок, де ті студенти мали свій студентський простір. Твардовський, власне, зробив журнал, який називається «Рух філософічний», де друкувалися. Твардовський організовував щотижня філософські семінари. Він намагався, він вже розумів, що принципово, він навіть фотографії намагався якомога більше робити зі своїми учнями, бо він розумів, що це спрацює рано чи пізно. І дійсно спрацювали, у нього було багато учнів, в тому числі і українців, що поляки не раз замовчують. Українці теж вчилися, такі як Олександр Кульчицький, Степан Балей. І оце була оця невтомна методична праця, яка призвела до цього успіху. І поляки от рівняються дуже на цього свого Твардовського, який 30 років викладав в Львівському університеті. І вони доводять, що їм не треба ніякої більшої філософії, чим аналітична філософія, власне, ця західноєвропейська філософія. І скажу вам більше, вони проблеми української філософії бачать саме в Григорії Сковороді, що у нас не ті герої, і нам не треба орієнтуватися на Сковороду, на цю минувшину 300-річної давнини, що Сковорода не той герой, який би мав бути для української філософії. Є на ту тему стаття Степана Іваника, українця, який, до речі, виїхав 15 чи навіть 20 років тому в Польщу, він вчився в нас на факультеті, очевидно, вже став громадянином Польщі, він любить Львів, любить Україну, вболіває за нас, власне, але вважає, що поменше нам треба Сковороди, а побільше аналітичної філософії для того, щоб змінити свій стиль і спосіб мислення, і перейти на європейські рамки філософування. Бо, направду, ніхто не знає в світі дуже про Сковороду. Хоча це бренд, безперечно. Але наскільки ним можна зацікавити інших, і
то це вже інше питання. Це дуже систематичне, складне питання. І можете, звичайно, спробувати. Але, як доводить Іваник, це буде з самого початку помилка, бо Сковорода не той герой, який потрібен Україні, українській філософії. Можете, звичайно, подискутувати, чи зі мною, чи з Іваником, висловити протилежні міркування. Але наразі аналітична філософія є критикою мови і вартує іноді критикувати і деяких героїв, щоб вони не дуже забронзовівали, і щоб ми розуміли, що сучасна філософія – це філософія штучного інтелекту, це розмірковування про доповнену реальність, якою є віртуальний світ і світ інтернету. Це ті теми, в які ви не знайдете в творчому спадку Сковороди, але це ті теми, які є зацікавлять редакторів скопусівських журналів. Я думаю, що ви зі мною повністю не погоджуєтесь зараз і далі вважаєте, що нам потрібен Сковорода, бо без нього ніяк. Це на то ваше право. Проблема континентальної філософії в тому, що вона ризикує перетворитися на жанр інтелектуальної літератури. Тут вся біда в цьому, так? Чим філософія відрізняється від літератури? Оце десь послухав Невзорова, ще одного героя наших днів, де він каже, що вся ця філософія – це просто література, це просто бредні, і нічого там немає. Тобто все, що має значення – це наука, вважає Невзоров. Тільки наукові дослідження, вони приведуть до істини. А така собі смакування словами, підбирання гарних цитат, гарних епітетів, як оце от в Сковороди, всякі байки про жайворонків і так далі. Це все образне мислення, яке так подобається дітям. От, все це ні про що. Просто багато слів, а мало сенсів. Проблема аналітичної філософії в тому, що вона ризикує бути витіснена розвинутою абстрактною науковою теорією. Бо рано чи пізно науковець, але власне цього і хочуть аналітичні філософи. Коли Патріція Чершленд пише свій підручник з нейрофілософії, то зі 100 сторінок вона 70 сторінок тратить на те, щоб пояснити будову мозку. Вона каже, що ви не можете міркувати про свідомість, про розум, не розуміючи, як працює мозок. Ба більше, треба до біса викинути всі ті терміни, якими ми описуємо, які в науці дісталися як спадок минулих епох. Всі ці поняття – душа, дух, самість, свідоме, ментальне – ці десятки термінологій, які позначають одне і те ж, які хтось щось намагається сказати, що є різниця, все це треба викинути, бо воно заважає нормальному розумінню того, що дійсно є в людини. І тільки наука може пояснити, що там дійсно є. Так звана теорія елімінативного матеріалізму. Викинути з науки елементи народної психології. Бо ніколи не збудуємо нормальну науку, застосовуючи ті допотопні поняття, якими первісні люди намагалися щось там пояснити. Поняття на зразок там душа чи дух. Коли ми починаємо їх досліджувати науково, то ми бачимо дещо іншу картину. І ті, хто багато говорить про душу і про дух, як правило, це такі собі московські попи, коли ти дивишся відео, як він тримає якусь там РПГ, так, і стріляє з неї, при тому каже «Слава Ісусу Христу» чи щось в тому роді. І ти розумієш, що весь цей релігійний ідіотизм, ці всі стрельби в рясах, відповідно, вони
настільки далекий до християнського розуміння покаяння, милосердя, до всього того, що вчив Ісус, що ти перестаєш розуміти взагалі, навіщо цей клас священників, тих малоосвічених черствих неуків, які, відповідно, взагалі не тямлять, що роблять, що говорять, і взагалі навіщо вони здалися, якщо вони благословляють на війни замість того, щоб кричати всюди «зупиніться, ідіть геть з незалежної держави України». До чого тут лінгвістичний то поворот? Лекція, що присвячена аналітичній філософії і лінгвістичному повороту. Лінгвістичний поворот – це феномен філософії першої половини ХХ століття, пов'язаний з переходом від дослідження свідомості до дослідження мови. Оте, що казав Вітгенштайн. Філософія є боротьбою проти зачарування нашого розуму засобами нашої мови. В якийсь момент просто набридло, що філософи дуже полюбляють, і не тільки філософи, дуже полюбляють вправлятися в риториці, в умінні говорити гарними словами, не задумуючись, що ті слова означають. Іноді одні слова відвоюють значення в інших слів, от як пише Степан Балей в своїй праці «особистість». Було собі слово «особа», придумали слово «особистість». Модне словечко, яке забирає значення попереднього слова, додається щось своє. Разом з особистістю виникають слова на зразок індивідуальності. І починається уже дискусія без розуміння того, а що ж ці слова означають. От в ХХ столітті виникло усвідомлення того, що нам потрібно звернути увагу на мову. Першопочатково термін «лінгвістичний поворот» виник у творах Річарда Рорті і Густава Бергмана. Власне, Бергман запропонував цей термін, хоча він, знову ж таки, надрукував доволі маловідому статтю. І от як тільки з'явився популяризатор Рорті, який назвав цим терміном назву своєї збірки в 67-му році, термін став доволі популярним. Іноді деяке поняття існує, деяке явище існує багато десятиліття, то й століття, але немає назви. Рорті вирішив назвати певний усталений вже в філософії процес лінгвістичним поворотом. Він писав у передмові до цієї збірки 67-го року. Метою цього видання є надати матеріали, що відображають найостаннішу філософську революцію – лінгвістичну філософію. Під терміном «лінгвістична філософія» я матиму на увазі погляд, згідно з яким вирішити філософські проблеми можна, перше, або реформувавши мову, друге, або поглибивши розуміння мови, якою ми послуговуємося вже зараз. Так виникли дві основні напрями аналітичної філософії. Це є філософія логічного аналізу і філософія лінгвістичного аналізу. Одна реформує мову, щоб зробити її максимально формалізованою, друга, навпаки, досліджує природну мову, щоб зрозуміти особливості її вживання. Не можна сказати, що лінгвістичний поворот – це так, як в розумінні Рорті, виняткове явище аналітичної філософії. Лінгвістичний поворот, він властивий всій філософії, тому треба дивитися ширше. Можемо згадати і континентальну філософію, до якої ми звертаємося. От цього німця Мартіна Фрідріховича Гайдегера, який казав, що мова – це оселя, чи домівка буття, тобто через мову буття проявляє нам себе. Ну, звісно, якби ми не мали таких термінів, як буття, справедливість, свобода, післязавтра, абстракція і багато інших слів, так, то ми би не могли помислити ні про буття, ні про мову. Інші біологічні види тим і славляться, що не можуть помислити. Тому що мови не мають.
на мову звернув увагу і в герменевтичній традиції Ганс Георг Гадамер, який казав, що мова – це середовище герменевтичного досвіду. І в феноменології, славному континентальному напрямі Едмунда Гусарля, ви можете знайти, що всі теоретичні дослідження врешті-решт завершуються у висловлюваннях. Тому без мови ніяк і в континентальній філософії. Коли ми говоримо про аналітичну філософію, то можемо розрізняти цей термін в широкому значенні слова, як певний спосіб філософування на основі використання методу аналізу. Можемо взяти дещо вужче у вузькому значенні, як напрям сучасної в основному англомовної філософії, у межах якого дослідження відношення мислення і буття здійснюється через призму логіко-семантичного і прагматичного аналізу мови. Тобто аналітична філософія – це є філософський напрям. Такий же ж, як в континентальній філософії, феноменологія, екзистенціалізм, комунікативна філософія, лекцію, яку ви слухали минулого тижня у виконанні Андрія, у виконанні, так, Андрія Йосиповича Дахнія, того ж самого Дахнія, який сьогодні розказував про сковороду в рамках семінару «Філософія науки». Сковороді було далеко до науки, але це не означає, що науці так само далеко до сковороди. Навпаки, власне, сковорода цікавий науці, цікавий феномен сковороди. Аналітичний метод, який, як вважають, є основним методом аналітичної філософії, він виконує не лише аналітичні, але й синтетичні завдання, бо будь-який аналіз в підсумку повинен завершуватися отриманням якихось певних висновків, а висновки завжди є певного роду явища синтетичні. Аналітичний метод спрямовується на розв'язання таких завдань. Перше – визначення і уточнення значення кожного мовного виразу. Друге – вироблення адекватної мови, з допомогою якої можна було б вирішити як найбільше філософських проблем. Третє – прагнення розглядати, розв'язувати філософські проблеми крізь призму філософського аналізу мови. Мова виступає не тільки засобом, який представники аналітичної філософії використовують у процесі дослідження, а й становить собою самостійний предмет дослідження. Четверте, аналітичний метод спрямовується на розв'язання такого завдання, як використання в процесі дослідження методів і засобів сучасної логіки, лінгвістики, емпіричної епістемології, даних суміжних наук. Для аналітичної філософії характерні ясність і чіткість аргументації, яка використовується в процесі обґрунтування філософських тез. Згідно з таким британським філософом, як Майкл Дамміт, філософом-аналітиком, оцей основний догмат аналітичної філософії можна коротко звести до таких трьох тез, трьох положень. Перше. Розгляду мови не передує розгляд думки. Друге. Розгляд мислення вичерпується розглядом мови. Третє. Не існує інших адекватних способів, шляхом яких може бути досягнутий адекватний розгляд думки. Хочеш зрозуміти, що є в мисленні? Вивчай мову. Мова є ключем до розуміння людини, мислення, свідомості. Щоб лекція не перетворювалася в геть чисто сухий матеріал, я от вирішив зображити вам трьох філософів, щоб ви на них подивилися, а вони подивилися на вас. Можливо, ви впізнаєте їх. Це Рассел, Бертран Рассел, який четвертий раз одружився, коли йому було 80 років.
думаю, решта фактів з його біографії, може, вам будуть не настільки цікаві. Це Готлоб Фреге. Який одружився, але не мав дітей. А це Людвіг Вітгенштайн, який не одружився. Зрештою, так коротко можна охарактеризувати їхні комунікативні аспекти життя. А що стосується їх філософії, то всіх їх поєднувала аналітична філософія. Тобто немає значення, що у тебе в житті, якщо ти любиш, відбувається, немає прямої кореляції з тим, яка у тебе філософія. Не раз дивися, як збираються люди, щоб пограти в футбол. Буквально, як я вчора. Настільки різні люди бувають, і військові. Хтось військовий, хтось айтішник, хтось просто хороша людина. Але всіх їх об'єднує футбол. Так? І цих різних джентльменів об'єднала любов до аналітичної філософії. Втім, проблема аналітичної філософії не лише в тому, що вона досліджує мову. Такий погляд є надто звужений. Сучасна тема, надзвичайно популярна для аналітичної філософії, це тема свідомості. Якщо ви подивитесь, чим займається зараз оця західна філософія, яка себе гордо називає аналітичною, навіть порахували, що в американських університетах і різних академічних осередках з 1730 закладів 99% – це кафедри аналітичної філософії. Лише дві кафедри присвячені континентальній і 4 кафедри філософії прагматизму. Всі решта 99% фактично бачать себе саме аналітичною філософією. Вона спочатку цікавилася реальністю, потім все більше зацікавилася мовою в 30-60-х роках, а в наш час, 70-х, провідною темою аналітичної філософії стала свідомість. Вчені задумалися над тим, а що ж передує мові? Можливо, є щось, без чого ця мовна діяльність буде неможлива. І так, власне, виникла ідея досліджувати свідомість. Крім того, наукові результати досліджень дозволяли міркувати не лише поверхнево, але й зануритися в те, що відбувається там в неокортексі, в корі головного мозку, і все стало набагато цікавіше і глибше. Тож, коли ми говоримо про сучасну аналітичну філософію, то її можна витлумачити як, по-перше, філософію постлінгвістичну, оскільки дійсно мовою, питаннями лінгвістики, питаннями мови займаються набагато менше. Теми філософських зомбі, теми квалія, теми нейрофілософії, це теж теми філософії штучного інтелекту, дуже популярні зараз філософії. От я буквально на днях виявив, що такий один з найвідоміших філософів, популярних сьогодні, Девід Чалмерс, от, він видав нову книжку «Девід Чалмерс». Яка називається «Реальність плюс». Власне, Чалмерс і відомий популяризатор філософії, який критикує такий матеріалістичний підхід на речі, відстоюючи концепцію натуралістичного дуалізму, залишаючи місце свідомості. Він
автор відомого його поняття в сучасній філософії «важка проблема свідомості» «hard problem of consciousness» і автор відомого поняття «розширеної свідомості» «extended», здається, «mind» в англійській інтерпретації, де він пояснює, що весь цей світ наших смартфонів, світ інтернету – це є доповнена реальність, доповнена свідомість до того, що нам просто не вміщається в голові. І, власне, долучаючись до цієї свідомості, до світу інтернету, ми зливаємося з тим світом, він стає частиною нас. Друге розуміння аналітичної філософії – це філософія поствідгенштайнівська. Ця фігура Вітгенштайна, вона є ключова. От, якщо ви подивитесь, скільки праць присвятили Вітгенштайну, то їх ще в 1990 році було близько 6 тисяч. Хоча цей чоловік, якого ви бачили кілька слайдів тому, ось, повернуся до нього. Цей чоловік помер в 51-му році, але вже станом на 1990 рік 6 тисяч праць присвятили йому. Причому це настільки дотошні, дрібненькі праці, що одна з останніх, які я бачив в 2018 році, вона була присвячена тому, що там написав Вітгенштайн на одній вирваній сторінці. Виявляється, відбиток того, що він писав на тій вирваній сторінці, він частково відбився на наступній сторінці. І з допомогою електронного мікроскопа могли побачити, що там було написано. Там було написано Путін, ну, я, звичайно, жартую, там не так було написано, що там було написано. Відповідно, ви можете почитати в тій статті. Власне, статті такого плану, присвячені тій особі, я, власне, теж творчості Вітгенштайна присвятив 10 публікацій, які об'єднані загальною ідеєю прагматичного Вітгенштайна, і буквально вони всі англійською мовою, і буквально ця 10-та стаття вийшла місяць тому в журналі «Органон F» в Словаччині. Це все скопусівські статті. От у мене є, звичайно, задум опублікувати їх у формі монографії, ці статті про Вітгенштайна. Це, знову ж таки, наразі ще нереалізована мрія видати англомовну працю про прагматично Вітгенштайна, де є окрема стаття про те, як Вітгенштайн був на Україні, в яких землях в 14-му році. Це, власне, було, коли він був солдат австрійської армії і воював проти росіян. Росія в 14-му році захопила Львів, а Вітгенштайн тоді написав в своїх щоденниках: Львів окупували росіяни, все пропало, ситуація, і далі додав, коли вони зайшли за Львів і виграли битву під Городком, Вітгенштайн в своєму щоденнику додав: ситуація стає все гіршою і гіршою. Після того Вітгенштайн виганяв москалів із Львова, із Чернівців, був нагороджений медаллю за мужність, за взяття села Вербівка, це Рогатинського району. Він форсував Прут, звільняв Чернівці в 17-му році. Все це було від москалів, виявляєте? 100 років тому москалі доходили до Львова, і їх доводилося австрійцям, в тому числі і Вітгенштайну, і українським січовим стрільцям, гнати до біса звідси подалі. Тобто це вже не новина, насправді, те, що Росія нападає.
Але зараз мова не про те. Про те буде в моїй книжці, яка поки що не ясно, коли буде, коли я відважуся, звичайно, її завершити. Принаймні, матеріал уже є. Третє визначення філософії сучасної – це прагматико-когнітивна філософія, власне, філософія, яка робить акцент на вивченні свідомості, оцих когнітивних наших задатків, і розширює вивчення мови її прагматичним аспектом, який вказує на суб'єкта, на його внутрішні стани, переконання, наміри, на контекст ситуації. Все це набагато глибше, ніж просто мова. Зрештою, сучасна аналітична філософія дещо неформалістсько-аналітична філософія, бо вона вже стає менш схожою на аналітичну філософію в її традиційному розумінні. Сучасну аналітичну філософію цікавлять власне питання філософії політики, філософії свідомості, філософії штучного інтелекту, філософії економіки, філософії релігії. Величезне коло запитань, набагато ширше, ніж це було власне в часи перших філософів. Ви знаєте, коли я був годину 20 на лекції попередній, я побачив, що важко витримати годину 20 лекції, тому мою лекцію я зробив на годину 10. Можливо, це легше сприйняти. Можливо, якщо у вас будуть запитання, то, будь ласка, задавайте. А якщо не буде дуже запитань, то, направду, роботи в житті аспіранта вистачає і без дисертації. Ми з вами ще маємо можливість зустрітися в наступному семестрі, коли будуть семінари з філософії. Зараз у вас таке відбувається. Такий театр викладачів, щотижня нова постановка, відповідно, різні напрями, різні філософи, різні думки. Наразі зможемо подискутувати наступного семестру, я сподіваюся. Якщо можна, мені таке цікаве спостереження просто... Ви казали про поляків і те, що вони здебільшого займаються аналітичною філософією і не, ну якби, радили б нам позбутись сковороди. Я ні за, ні проти сковороди, але цікаво те, що в них аналітична філософія більш в фаворі, але тим не менше в них суспільство більш секуляризоване порівняно з українським. Більш секуляризоване. Ой, тобто в нас більше кольоризоване, в них більше, так, в них більше ближче суспільство і релігія, і церква, скажімо так. Власне, тут немає прямої кореляції між філософією і релігією, так. Той же Швідгенштайн, якщо зачіпати його, він, моя одна статей присвячена аналізу релігійного досвіду, і Вітгенштайн доводить, як аналітичний філософ, що релігія насправді доволі потрібна в нашому житті штука, тому що, чому потрібна, на думку Вітгенштайна? Тому що вона, це засіб отримати певний духовний спокій, духовну гармонію. Якщо ви можете отримати з допомогою релігії, звичайно, цю певну гармонію, то, в принципі, в релігії немає нічого поганого. Тому це практика, так? Це релігійна практика, і якщо вона дає можливість вам бути врівноваженим, гармонійним, якщо вас не терзають смутні сумління кожен раз, відповідно, то це чудовий, чудовий досвід, відповідно, релігійний, отримання спокою. От, власне, спокою, все, що люди шукають в релігії, це можливість знайти спокій. Тому в жодному разі не треба одне другому не суперечити, власне. Тобто є десь таке міркування. Дякую. Добре, шановні колеги, якщо більше немає міркувань, я думаю, ми їх всіх перенесемо на наступний раз, а ці 10 хвилин я присвячу
закінченню електронного словника, який я вже пишу другий місяць, бо виявляється, у нас настільки розвивається динамічно все, що тільки можна, що ідея така, що кожен викладач хоче зробити електронний курс. І відповідно, я хочу всі свої лекції записати. Можливо, більше до них вже не вертатися, бо набридає читати ту саму лекцію по 5-6 разів. І в рамках вузьких курсів я зараз готую курс «Вступ до філософії штучного інтелекту». Є маса роботи, яку треба зробити. Записати кожну лекцію, написати завдання до кожного цього. І студент фактично може вивчати цей курс самостійно, бо не всім виходить прийти на пару, але є можливість її переслухати ввечері. Ідея хороша, але вона потребує масу часу. Я не знаю, при загруженості 4 лекції в день ти не встигаєш зробити нічого. Це вас чекає через років 10, коли ви надумаєте стати викладачем. Я не знаю, ким ви себе бачите в цьому житті далі, але це та перспектива, яка є науково-педагогічного, власне, працівника. Пишеш статті, пишеш електронні курси і намагаєшся щось мудре сказати на лекціях. А в кращому разі ще й слухаєш лекції інших, щоб остаточно не здеградувати, спілкуючись просто ось так, як ми з вами, дивлячись в стіну, так, коли не відчувається цього духовного зв'язку з ближніми. Добре, щасливо тоді вам. Бережіть себе, відповідно, займайтеся.